Суші Мастер. Доставимо свіжим за 45 хвилин. Монопіца Парімач, чемпіонат Києва з сокеру футболу 6-6, група А. Монопіца в ветеранських турнірах гравці Монопіца беруть участь. Не знаю, під яким прапором вони там виступають. Колись ця команда називалась «Магазин круїзів», забиває Монопіца. Андрій Васильківський на 6-й хвилині зустрічі виводить свою команду уперед. Андрій Васильківський забиває. Монопіца 40 років. Собченко навіть у цьому сезоні ще жодного матчу не провів у складі своєї команди. Його навіть немає сьогодні у місті спорту, місті, куди тягне. Дійного голу у цьому поєдинку за межі поля. Шило приймає спокійно, йому ніхто не заважає. Шило віддає на Моргуна, і Моргуна ніхто не зустрічає. Вірив у свою зорю, п'ятий номер команди Монопіца, і зараз оборона фактично на ньому і будується, хоча зараз випустив він знову таки Волицький вперед. Боротьбу, голкіпер цю боротьбу виграє. Який красивий удар зараз через себе завдає. Щоб завдати удару по чужим воротам, але м'яча з ноги у нього зняв захисник команди суперниці. Євстігнієв на лівому фланзі. Можна прострілювати, б'є Євстігнієв у ближній кут, але поступається. Щербина віддає передачу на Старушика. Іщенко, можна віддавати, можна навіть забивати. І забиває Парімач. Владислав Павлов на 19-й хвилині поєдинку зрівнює рахунок. Зрівнює, все до цього практично йшло, адже Парімач останні хвилини більше часу проводив біля чужих воріт. Треба Парімачу знову шукати можливості достати ще передню лінію. Шило зупиняє, Шило не б'є, до удару справа не доходить. Шило накрутив опонентів, віддав передачу, стелиться Акуленко під удар. В другому таймі взагалі практично поки що моментів ми з вами не побачили. Щербина. Момент і все. Фінальний свисток. Рахунок 1-1. Суші Мастер. Доставимо свіжим за 45 хвилин.